Що трапилось в Україні буквально за декілька діб до початку широкомасштабного вторгнення, це дійсно факт, і відповідну інформацію оприлюднював навіть міністр юстиції Денис Малюська, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко опублікував певну інформацію стосовно затримання низки осіб. Чого стосувалися ці всі повідомлення? Що буквально напередодні початку вторгнення армії РФ на території нашої держави окремі сили з Російської Федерації були вельми зацікавлені в тому, щоб здійснити низку бунтів у закладах, зокрема пенітенціарної системи України. Тобто влаштовувалися певні мітинги в Одесі, в Києві були певні спроби. На відповідні установи виконання покарань та СІЗО заходили прогони, так звані воровські, одні без підписів, інші підписані, зокрема, так званими чеченськими ворами в законі, згідно яким мужикам, ну, здебільшого це звичайні особи, які, ну, через певні обставини потрапили до закладів, до установ виконання покарань, і мужиків закликали не йти і не підтримувати українську владу, що це не їх війна, і взагалі, що відносно тих з представників, скажімо так, середньої ланки та еліти кримінального світу України, які будуть підтримувати українську владу в її намаганнях надати відсіч державі-агресору, буде великий спрос. Дійсно, ці факти були, ці спроби були качати ситуацію. Ми знаємо, що в окремих СІЗО певні так звані смотрящі, які обіймають насправді проукраїнську позицію, ці прогони, ці заклики, які надходили від представників чеченського криміналітету, від інших представників криміналу, пов'язаного з Російською Федерацією, ми як мінімум проігнорували, як максимум відповіли негативно на ці заклики. Тобто в цій всій історії стали на бік України. Я приведу такі приклади, тобто стосовно осіб, чи хтось підтримує, чи не підтримує Україну в цій боротьбі. Є приклад, ну, він багатьох ошелешив, що відбувався в Маріупольському СІЗО, а в подальшому в Херсонці, в Херсоні. Тобто в Маріуполі, коли представники, зокрема, чеченських формувань заходили на територію Маріупольського СІЗО, вони розстріляли так званого смотрящого. В Херсоні, коли намагалися, ну, вже захопили коли місто, теж намагалися поставити місцеві заклади і місцеві тюрми собі на службу і цих людей навіть в подальшому мобілізувати. Росіяни придумали навіть фейк про начебто бунт, який там чи то на догоду представникам ГУР чи Служби безпеки України мали намір влаштувати місцеві смотрящі. Тобто, ну, це ситуація виглядала доволі дивно і викликала обурення у представників так званої вулиці. Чому? Ну, тому що згідно всіх понятій, кримінальний світ є інтернаціональним. Тобто кордони між державами, вони для них не мають існувати. Проте, чомусь у цій всій історії, незважаючи на, як мінімум, нейтралітет, який мав би бути, тобто не підтримувати жодну зі сторін, з боку окремих представників криміналу Російської Федерації почали надходити яскраві такі сигнали стосовно того, що український криміналітет та українські авторитети і вори, вони мають підтримувати чомусь російську армію. Пішли певні публікації негативного характеру, компрометуючого, відносно тих злодіїв в законі, які перебували на території України або мають тут суттєвий вплив. Зокрема, російські видання розповсюджували відомості, що начебто певну частку уваги до формування сумської тероборони начебто приділив Льора Сумський, і це не по поняттях, це неправильно, начебто
певну долю участі у цих процесах, пов'язаних з наданням відсічі російській агресії, здійснює Надарія Саян. Тобто йшла вже медійна компрометація певних варів в законі. Хоча, яку позицію вони насправді займають, ну ми, звісно, намагалися спілкуватися з колом оточення. Ось відносно Льорисинського нам відповіли так, що начебто колись питання стосовно того, як діяти, власне, мешканцям Сумської області, арештантам, сидільцям та іншим у ситуації, яка трапилася у зв'язку з нападом армії РФ, то відповідь начебто була почута така, що кожен має право захищати своє житло.